Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Мистецтво – це завжди свято, так сказав колись, можливо, хтось із великих, а сьогодні це кажу вам я, тому що, по-перше, я сам так думаю, по-друге, сьогоднішній випуск нашої програми такий міжсвятковий, постмиколаївський і передріздвяний. Тож, усіма своїми силами натхненно будемо транслювати вам свій святковий настрій. А в гості запросили головного диригента Запорізького муніципального театру танцю Валерія Авдієвського, у якого дізнаємося, що ж все ж таки в оркестрі робить диригент і які сюрпризи підготували оркестранти містянам до Різдва. Поїхали! Отже, сьогодні в студію Рефрену завітав Валерій Авдієвський, головний диригент оркестру Запорізького муніципального театру танцю. Привіт, Валерій. Доброго дня. Ну і одразу перше питання, коли про тебе кажуть, ну і коли я про тебе чую, кажуть, оцей молодий диригент оркестру. От скажи, от я добре знаю, ми з тобою вчилися так в одні часи, і я знаю, що ну і по своїй роботі, коли я щось ставлю у театрі, кажуть, а ну оцей молодий режисер. І знаю, що ми з тобою вже не такі вже й молоді. От чи не виникає оцього комплексу молодого керівника? Абсолютно ні, бо я на це не звертаю уваги. Мені цікавіше думати про якусь творче натхнення, якісь нові рішення. Тому це для мене абсолютно неважливо. І взагалі-то я тільки починаю свій шлях. Професія диригента – це, напевно, професія другої половини нашого життя. Тому тобто ще все нормально. Все попереду. Молодий диригент, можна так казати, так? Ну, так. А як колектив ставиться? Колектив ставиться, я думаю, що, на мій взгляд, нормально все. Розкажи, от також різні ходять назви, там Запорізький муніципальний оркестр, там джазовий Запорізький оркестр. Насправді, ти от мені сказав, правильно, ну, оркестр Запорізького муніципального театру танцю. Як, чому такі різні ходять народні назви, і що ж там дійсно джазове, чи, кажуть ще, духовий Запорізький оркестр? Чому так сталося? Ну, насправді, коли створювався театр танцю, то виникло питання музичної частини, і, звісно, сформувався оркестр. На той час це сформувався духовий оркестр, і, якщо я не помиляюсь, так і було прописано духовий оркестр. То згодом попередній керівник оркестру Сапожніков Богдан Сергійович, він трохи наполягав на те, щоб змінити назву і створити просто, скажімо так, оркестр театру. Що це дало нам? Це нам дало ширше бачення оркестру, тому що це не тільки інструменти духового оркестру тепер приймають участь, а й інструменти, можуть бути, як струнні, тобто скрипка, віолончель, альт чи контрабас, так і електроінструменти. Тому це для нас зіграло таку важливу роль. І після того, як я став керувати цим оркестром, то, звісно, як я закінчив естрадне відділення Донецької консерваторії, вчився на саксофоні, тому для мене естрадна музика, я думаю, трошки ближче, і мені, звісно, це цікаво. Я став состав оркестру трошки перестраювати на бік естрадного, тобі ж це состав великого оркестру джазового, так називаємий біг-бенд. І, звісно,
Звісно, традицію залишив, не покинув її на полочку десь, тому що і духовий оркестр, зараз ми составом духового оркестру граємо на всіх заходах міських, і скажімо так, духовий оркестр, це не значить, що ми граємо тільки музику духову, там, якісь часів війни, там. Ні, ми граємо різноманітну музику духовим составом. Це і популярна, і сучасна музика, але просто в такій формі, з таким составом, скажімо, оркестру. І це дуже цікаво, і глядачі, і мешканці нашого міста на заходи, коли приходять, тобто будь-то там День міста чи ще якийсь захід, з великим задоволенням слухають, хлопають, там, танцюють. Тому це викликає тільки позитивні емоції. І, звісно, ми це не припиняємо. Але зараз ми все ж таки більш направлені на естрадний джазовий оркестр, тому що це, скажімо так, і сучасно, і просто цікаво, і взагалі-то джаз набуває популярності вже в Україні, скажімо так, тому це цікаво і нам, і артистам, і глядачам, і, скажімо, і нашого міста горожанам. От скажіть, таку цікаву штуку сказав, я навіть не знав, що диригент може впливати навіть на склад оркестру, ну, особистість диригента може впливати на склад оркестру. Ти і на репертуарну політику також маєш вплив, сам обираєш, які будуть номери, чи це більш відбувається в колаборації з театром танцю і він дає напрям? Ну, звісно, я не можу приймати такі рішення самостійно, бо, звісно, ми театр, і в нас є склад, директор, завідуючий директору, там персонал різноманітний, режисер, завідувач музичної частини. Звісно, ми всі, така все це… Співтворчість. Так, я можу в якісь там ідеї, скажімо так, а вже всі разом, потім обговорюємо це і думаємо, чи це на користь, чи це… І таким чином ці питання вирішуються. А наскільки великий зараз склад оркестру? Склад оркестру, скажімо так, численність оркестру близько 18 чоловік. Відчувається у Запоріжжі, також знаю по театрах, що в театрах відчувається кадровий голод, в оркестрі як? Спеціалісти є? Так, звісно, голод відчувається, і це обумовлено, якщо це можна так на передачі казати, це обумовлено, мабуть, і ситуацією в країні, там, і ситуацією з заробітними платнями, бо, звісно, всі взрослі люди, всім треба готувати і сім'ю, і, ну, звісно, зарплати у нас не дуже великі в нашому оркестрі, але, ну, скажімо так, я як керівник оркестру, я це роблю, я думаю, це поклик. Поклик душі, поклик служити нашому мистецтву. Це дійсно так, це моє життя. І тому я всі сили для цього теж прикладую. І, звісно, от буквально недавно у нас змінився трошки состав, ну, в плані, от, наш бас-гітарист пішов на другу роботу, бо там вища заробітна платня. Ну, це життя, це нормально, я думаю, і ми на цьому не зупиняємося, тільки йдемо вперед. І, звісно, я вважаю, що якщо все робити, не думати про ці мирські наші, я думаю, що в майбутньому це буде якийсь результат. І заробітна платня виросте. І, знаєте, можна ще ширше казати, що дійсно мистецтво – це ж… Мистецтво – це ж, в принципі, це, ну, государственність. Це. Починає то з флагу, з гімну України. Тому ми повинні, як скажімо так, як це, ми повинні, як наші, ну, як українці, вперш за все,
це нести. Нести, на, починаючи з самого малого і дійсно вже і на весь світ. Ну, це дуже крута думка, і мені здається, що взагалі людина, яка в мистецтво приходить, вона має розуміти, що не за грошима туди прийшла, так, і має бути фанатиком цієї справи. Так. Розкажи трошки про вашу співпрацю з театром танцю, що зараз нового відбувається, які проекти, хотів сказати, спільні, але ну, вони в будь-якому разі ваші так, спільні, тому що ви одна структура. Так, ну взагалі-то да, так. Це раніше дуже рідко якісь такі відбувались, ну, скажімо, совмісні заходи. Тобто був оркестр окремо, був окремо театр оркестр, танцю, ну, ми, як це не окремо, просто концерти були, наприклад, оркестрові, в них приймали участь хореографія там. Також там вокалісти, чи вокалісти там приймали участь у спектаклях там хореографічних, то, знаєте, була якась нарада в управлінні культури. І наш директор департаменту культури і туризму Сергій Білов запропонував таку ідею зробити такий спектакль з де і оркестр був, і балет, і якось це як шоу-програма, може, спектакль. От. І ця ідея, ми її, звісно, на нараді обдумали і прийшли. І зараз ми вже бачимо цей спектакль, можна сказати, шоу-програма. Френк Сінатра, який з успіхом прийшов в нашій філармонії. Також ми вже показали його і в Дніпропетровську їздили. І дуже, дуже хороші відзиви. Людям подобається. Тому і нам, як артистам, звісно, це дуже цікаво. Я читав про цю виставу, ще поки що не дивився, але знаю, що це, окрім театру танцю, це колаборація ще і з Тюгом Запорізьким, так, і з філармонією, тобто артисти із різних театрів беруть участь. Так, звісно, такий артист, як Олександр Фортус. Такий артист, як Олександр Фортус, прийняв участь він головну роль грає. Головну, так, він виконував головну роль Френка Сінатри в цьому спектаклі. І, знаєте, це було дивовижно, тому що він дійсно був, ну, він розкрив все, дійсно, це життя Френка Сінатра. Було дуже цікаво. От розкажи, ну, якісь були розмови серед оркестру, ну, якщо це перша така робота, де всі учасники одного якогось дійства, як себе відчувають музиканти, які грають в оркестрі, значить, що не просто це якийсь номер, і пішли, весь час вони на сцені, весь час вони частина цього дійства, якісь емоції з цього приводу є? Емоції, звісно, емоції тільки позитивні. Ну, скажімо так, що артист, він, звісно, все одно більш концентрується на грі. Тобто артист оркестру мається на увазі. Більш концентрується на грі і дивиться в ноти, на диригента. І буває часто, що і не помічає, що на сцені там твориться. Тому, звісно, в самому процесі от це такий великий механізм. А вже, наприклад, коли ми там вже в записях дивимося наш спектакль, то трошки по-іншому сприймається цей спектакль. От. Ну, тільки позитивно. Позитивно все. От слухай, таке, можливо, складне запитання. Ну, я думаю, що багатьом було б цікаво. От професійне запитання, як до диригента. Що робить взагалі диригент? От, ну, здавалося б, це людина, яка, ну, просто показує, коли кому вступати, з яким темпом грати, і все, чи щось ще? Знаєте, диригент – це
Так, дуже багато людей це запитують. Таке. Ну, насамперед, диригент, от якщо трошки в історію подивитися, да, то це диригент, така виникло таке питання у диригента, да, от чому взагалі там виник диригент. Тому що ну, спочатку, звісно, там. Люди хотіли там, хтось там на сапілочки якісь там зробив собі, хтось там якийсь барабан. Тобто там, зібралися да, і почали і вони грати. Зібралися і почали грати разом. І от оце, коли вони стали разом грати, звісно, виникло питання, як це все синхронізувати, скажімо так. Да? Тобто, якщо це один-два чоловіка, ці там людини, це понятно. А якщо це вже багато людей, тобто у одного темп один, у другого інший темп, а потім вже. Там, хтось громко це робить, хтось тихенько. Тому це дійсно от таке першоначальне. Хоча можна ще раніше, да, подивитися. Це, наприклад, племена, ще, які да, ми знаємо, вони всі грали там на якісь барабанах. Там, і, звісно, вони. Цю ритмику, да, це тоді ритмика була на першому, навірно, плані, цю ритмику вони виражали в танці. Тобто це було таке рефлекторне, танець рефлекторний, і вона виражалась в танці. Так оцей танець, це і є, скажімо, прообразом такого диригента. Тобто це, скажімо, вираження музики через рухи. Ось, то це диригент, це от сучасний. Це ось дуже-дуже багато пройшло, щоб створити. Ще з тих шаманських часів. То можна так сказати. Так. Ну, дивись, це так теоретики кажуть. Різні люди, от різні диригенти, граючи з оркестром одну й ту саму композицію, вона виходить дещо іншою. Там і от приходять глядачі дивитися саме на диригента, як він керує цим оркестром. Навіть якщо оркестр той самий, але диригент змінився, цікаво подивитися, як буде звучати та чи інша мелодія. Чому, як так відбувається? Ноти одні й ті самі, темп там може один той самий. Що передає, яку енергетику транслює диригент? Так, дійсно, це є таке. Ну, мені здається, що це, знаєте, як музика, це в принципі передача емоцій, передача образів. І диригент, в першу чергу, він і емоціонально настраює, так? Тобто, коли він щось на репетиціях каже, там якісь зауваження чи щось проходить, дійсно від нього дуже багато залежить. Так можна почати з того ж темпу, да? Тобто, який темп диригент задасть. Це теж дуже важливо. От, наприклад, я недавно читав там такі. Ну, скажімо, про диригентів того часу, там 17-18 там століття. І ось один із диригентів пише, що оркестр грав, ну, щось було не так. От ми грали, не могли зрозуміти, як же ж нам, що зробити, щоб музика зазвучала. І взагалі-то потім він пише, що на якомусь із концертів ми зрозуміли, що я от дав той темп, в якому ця музика от прозвучить. І це дійсно дало от таке. От, ну, далі, якщо казати, це динаміка, так, драматургія, там, можна багато говорити, що робить диригент. Плюс к цьому всьому диригент ще і. Він руководитель, да, скажімо так. І тому ще й ця функція покладена на диригента. Тому це з одного боку складно, з другого боку дуже цікаво. Це, я думаю, що покликання більше, ніж професія. Буквально ще є у нас хвилинка, але багато дуже до тебе питань. Давай так швиденько таким трошки бліцом спробуємо. По-перше, ти, окрім того, що диригент, ти ще й майстерний сольний виконавець, саксофоніст. Не сумуєш за сольною кар'єрою?
Насправді, то я іноді граю на саксофоні, так. Звісно, трошки воно недостатньо, хочеться більше. Ну, я думаю, в майбутньому, може і з оркестром якусь сольну партію зіграю, ну, якщо це буде потреба в цьому. Наступають новорічні свята, Різдво. І от як від професійного музиканта, порекомендуй нам щось цікаве, якісь три найулюбленіші святкові різдвяні, може, композиції, які от перші спадуть на думку? Перша мені спадає, це пісня «Let it snow». Я люблю більш джазово, тому дуже багато є аранжувань різних. От, наприклад, в «Let it snow» ми будемо виконувати, якщо ми кажемо вже о святах, да, то будемо виконувати 25 грудня на бульварі Шевченка у нас в Запоріжжі, на сцені, на вулиці. Це відкритий захід від управління культури. І ми будемо там виконувати саме і цю композицію. Дуже цікаве аранжування. Оце я дійсно знайшов таке аранжування, переписував його сам власноруч. Ну, давай ще дві. Так, це «Санта Бебі». І це, я думаю, мабуть, ще мені подобається такий твор. «It's coming to town» – такий твор. Ну, він, може, не такий дуже популярний, але… Але настрій святковий створює. Добре, занотовуємо, вносимо до різдвяного трек-листу. Дякую тобі дуже за розмову. І запоріжан запрошуємо 25 грудня на бульвар Шевченко послухати «Let it snow» у виконанні оркестру Запорізького муніципального театру танцю і подивитися, яку ж енергетику транслює йому Валерій Авдієвський. Дякую тобі за розмову. Дякую, дуже приємно, що запросили. Ну, а наша програма продовжується, і для наших глядачів у нас є ще дещо цікаве. Не бандурою єдиною живуть нинішні зацікавлення народною музикою в Україні, і багато музикантів звертаються до екзотичних інструментів навіть з інших країн. Тож сьогодні Олег Батуринський розкаже про надзвичайний індіанський інструмент флейта пімак. Що це таке? Дивіться у нашому сюжеті. Так звучить флейта пімак – традиційний інструмент північноамериканських індіанців. Його ще називали флейтою кохання. Хлопці у племені за допомогою музики завойовували серця дівчат. Чоловіки мали як покорити свою жінку саме грою на цій флейті кохання. Жінка, вона слухала свого чоловіка та якби думала. І якщо їй подобалась ця музика, то вона йшла до свого чоловіка, і вони були разом. Олег професійно грав на класичній флейті, але побачив одного разу пімак і був зачарований цим інструментом. Опанувавши етнічну сопілку, став викладати у хабі барабанза. Оволодіти навичками гри легко, навіть не обов'язково знати ноти. Ця флейта імпровізаційна, тож важливо не заучувати мелодії, а навчитися виражати свої почуття через музику. Цьому сприяє конструкція інструменту. Як поперечні флейти, тобто тобі треба шукати, тобі треба дути та шукати напрямок потоку воздуху, щоб взагалі з'явився звук, тобто важче грати. Це блок флейта, тобто тут є спеціальний канал і отвір, який завдяки якому тобі дуже просто, тобто, видобувати звук. Тобі просто треба дути у флейту і буде вже звук.
Стандартна кількість отворів – 5. Ті, хто вже вийшли із розряду новачків, можуть спробувати відкрити додатковий отвір. Це додасть різноманітності звучанню. Також флейти є більшого та меншого розміру, виготовлені із різних матеріалів. Різні породи деревини, вони дають різні такі окрас, колір і форму, тобто є отакі прямі, є які зроблені із корях, є різні. Є, наприклад, самим цікавим є те, що таку флейту можна зробити з звичайного пластику, водопровідного або електричного. І в музеї ми робимо майстер-класи, коли можна прийти і, наприклад, зробити цю флейту. Музика флейти пімак гарно поєднується із ритмами бубну чи звучанням інших інструментів. Тому в барабанзі періодично влаштовують джеми. Найближчий запланований на 31 грудня. Ну, а на цьому у нас все, і ми вітаємо вас із святами, що минули, і з прийдешніми святами, і бажаємо вам святкового класного настрою. І зустрінемося з вами наступного тижня. Па-па!